Євген Селезньов завершив кар'єру професійного футболіста. Про це він написав в своєму інстаграм. Прощальний матч легенди відбудеться через місяць на стадіоні «Авангард» в Ужгороді. І хоч репутація у нападника явно неоднозначна, але його точно можна назвати однією з культових персон в сучасному українському футболі. Зі 117 голами він є третім в історії бомбардиром в УПЛ. Також на рахунку 57 матчів та 11 голів за національну збірну України.